Bonjour mes amis! Вітаю всіх на занятті французької. Unité 5, leçon 50. Nos amis les animaux, leçon 6. Сьогодні у нас третє граматичне заняття цього розділу. Це вже практичне заняття. Узагальнимо наші знання за темою Le passé composé – минулий час дієслів. Пригадаємо, passé composé – це складний минулий час. Утворюється за допомогою допоміжних слів avoir або être, які стоять в présent, плюс додаємо партісіп passé дієслова, що відмінюється. Партісіп passé – це незмінна форма дієслова. Більшість дієслів у passé composé відмінюються за допомогою дієслова avoir. А які саме відмінюються з дієсловом être? Пригадаємо їх. Дивіться на малюнок та прочитаємо всі ці дієслова. Переклад ви вже вивчили. Venir, monter, arriver, passer, retourner, entrer, sortir, rester, descendre, tomber, aller, mourir, naître. Хто ще не впевнений в своїх знаннях, потренуйтеся, щоб запам'ятати ці дієслова. А ми переходимо до практичної частини нашого заняття. І перша вправа – Exercice 1. Скажіть, хто що з'їв, тобто у минулому часі. Як завжди, ми з вами розглядаємо вправи, ви натискаєте на паузу, виконуєте їх, перевіряєте себе, а потім переходите до наступної вправи. Отож, regardez le dessin et dit. Regardez le dessin et dites. Qu'est-ce qu'on a mangé? Що з'їли? Qu'est-ce qu'on a mangé? Après l'école, після школи, on a mangé. Поїли. Вам потрібно продовжити ці речення. J'ai mangé des champignons. Я з'їв гриби. Далі ви бачите займенники. Продовжіть речення, обираючи продукти з тих, що ви бачите. Exercice 2. Побудуйте речення, використовуючи дієслова manger. Та дивлячись на малюнки. Наприклад, я з'їв 2 риби та 10 тісточок. J'ai mangé 2 poissons et 10 gâteaux. І так далі. Виконуйте самостійно. Exercice 3. Cherche bien et trouve. Пошукай добре та знайди. Побудуйте речення, використовуючи слова з усіх стовпчиків. Розглянемо приклад. Nous avons trouvé, ми знайшли, des champignons dans le panier. Гриби у кошику. Працюйте, перевіряйте себе. Exercice 4. Maman dit à Nadine. Мати каже Надін. Надін, allume la gaz, prépare la soupe. Приготуй суп. Ça y est, maman, répond Nadine. Готово, мамо, відповідає Надін. J'ai déjà allumé le gaz. Я вже включила газ. Далі самостійно розкажіть, як Надін приготувала суп, поставивши дієслова у дужках у минулий час у passé composé. Exercice 5. Та ж сама дівчинка Надін розповідає, як вона вигулює свого собаку. Прочитаємо цей текст. Я вигулюю свого собаку в парку. Je promène mon chien dans le parc. Я слухаю пташок. J'écoute les oiseaux. Медор починає бігати по алеям парку. Et Médor commence à courir dans les allées du parc. Він грає з собакою моєї подруги Клер. Il joue avec le chien de ma copine Claire. Він знаходить маленький м'яч червоний за деревом. Il trouve une petite balle rouge derrière un arbre.
Я дивлюся на Медора, я дивлюсь на м'яч. Je regarde Médor, je regarde la balle. Браво, Медор! Ваше завдання – розказати замість Надін, raconter pour Nadine, comment elle a promené son chien, як вона вигулювала свого собаку. Тобто, у третій особі розкажіть цей текст у минулому часі, починаючи зі слів hier, вчора, hier, j'ai promené mon chien dans le parc. J'ai écouté, continuez, продовжуйте. Екзерсіс 6. Пам'ятаєте текст про хлопця Кристофа, який організовував прогулянки цікаві у гори для дітей? Отож, ви бачите речення про нього, поставте їх у минулий час. Тобто, розкажіть про Кристофа, вже нам відомого, у минулому часі. Exercice 7. Maintenant, lisez le récit d'Antoine. Trouvez le verbe au passé composé. Читаючи текст, знайдіть та зверніть увагу на дієслова у passé composé. Прочитаємо цей текст разом. Перше речення. На мій день народження я влаштував велике свято. Pour mon anniversaire, j'ai fait une grande fête. Воно почалося о 7 вечора та закінчилося о 10 вечора. Elle a commencé à 7 heures du soir et elle a fini à 10 heures du soir. Я святкував мій день народження з моїми друзями у нашому садочку. J'ai fêté mon anniversaire avec mes copains dans notre jardin. Ми грали у схованки. Nous avons joué à cache-cache. Та мій собака Філу грав з нами. Et mon chien Filou a joué avec nous. Ми розповідали цікаві історії. Nous avons raconté des belles histoires. Мої батьки приготували чудовий стол, де було багато цукерок та пиріг. Mes parents ont préparé un buffet super avec beaucoup de bonbons et de gâteaux. Музика грала дуже гучно. La musique a joué très fort. О 10 вечора, à 10 heures du soir, Серж та Анні мені дали мій пиріг іменинний, та я задув свічки. Серж et Annie m'ont donné mon gâteau d'anniversaire et j'ai soufflé les bougies. C'était génial. Отож, які дієслова у пасе композе зустріли ви в цьому тексті? Elle a commencé, вона почала. J'ai fêté, я святкував. Nous avons raconté, ми розповідали. Ils ont préparé, вони приготували. J'ai soufflé, я задував. J'ai fait, я зробив. Elle a fini. Вона закінчила, або у тексті було свято закінчилося, так? Elle a fini. Дієслово faire, партисип passé, fait, finir, закінчити щось, fini. А зараз прослухайте цей текст ще раз, або намагайтеся прочитати одночасно із спікером. Écoutez le récit d'Antoine. Pour mon anniversaire, j'ai fait une grande fête. Elle a commencé à 7 heures du soir et elle a fini à 10 heures du matin. J'ai fêté mon anniversaire avec mes copains dans une forêt. Nous avons joué à cache-cache et mon chien Filou a joué avec nous. Nous avons raconté de belles histoires
Mes parents ont préparé un buffet super avec beaucoup de bonbons et de gâteaux. La musique a joué très fort. À minuit, Serge et Annie m'ont donné mon gâteau d'anniversaire. Et j'ai soufflé les bougies, puis nous avons dormi dans des tentes. C'était génial. Exercice 8. Попрацювавши над текстом, ви можете виконати цю вправу. Ви бачите відповіді «Voici les réponses». Trouvez les questions. Знайдіть питання. Прочитайте питання та відповіді до них. Exercice 9. А зараз спробуйте розповісти про свій день народження, але вже в минулому часі. Лексику за цією темою ви пам'ятаєте чудово, бо ми все це вже вивчали. Щоб вам було легше, ви бачите питання, які будуть для вас таким планом, для вашої розповіді. Отже, parlez français. Parlez français de votre anniversaire. Parlez au passé composé. Exercice 10. Ви бачите малюнки та речення до них. Ознайомимось з реченнями. Elle écrit. Шукайте малюнок. Вона пише. Elle écrit. Elle mange sa soupe. Вона їсть суп. Elle mange sa soupe. Elle promène son chien. Вона вигулює собаку. Elle ferme la fenêtre. Вона зачиняє вікно. Il tombe. Він падає. Elle dessine le mur de la maison. Слово le mur – стіна. Вона малює на стіні будинку. Elle dessine le mur de la maison. Il sonne à la porte. Il porte une cage. Розкажіть цю історію au passé composé. Кожне речення поставте у минулий час. Exercice 11. Прочитайте, як зазвичай проходить ранок у Люсі. Vendredi. À 7h15, о 7:15, maman allume le gaz. Elle prépare le café. Вона готує каву. À 7h30, о 7:30, Lucie commence sa toilette. Люсі приводить себе до ладу. À 8h moins le quart, о 8 без 15 хвилин, elle mange. Puis elle va à l'école. Потім йде до школи. À 8h30, о 8:30, maman promène le chien. Мати вигулює собаку. Exercice 12. А зараз, дивлячись на малюнки, розкажіть, як пройшов ранок Люсі у неділю. Будуйте речення у passé composé. Дайте відповіді на питання, дивлячись на малюнки. Exercice 13. Ви бачите діалог, прочитаємо та перекладемо його зараз. Цей діалог містить дієслова у passé composé. Ma chère Lucie, qu'est-ce que vous avez fait hier? Люсі, що ви робили вчора? Чим займалися? Je suis allée au théâtre. Я ходила до театру. J'ai vu les trois mousquetaires. Я дивилася «Три мушкетери». C'est super. Est-ce que votre fils a vu ce spectacle? Хіба ваш син бачив цей спектакль? Non, le 3 mars, il est parti pour Bordeaux. Ні, 3 березня він поїхав у Бордо. Il nous a écrit des lettres très intéressantes. Він нам написав дуже цікаві листи. Et vous, avez-vous répondu à toutes ces lettres, bien sûr? А ви відповіли на всі ці листи, звичайно? Non, pas encore. Ще ні. Je voudrais aller à Bordeaux dans 2 jours. Я б хотіла поїхати у Бордо через 2 дні. Voulez-vous venir avec moi, Annie? Чи не хотіли б ви поїхати зі мною, Анні?
А зараз ці співрозмовниці вже стали подругами та перейшли на спілкування на «ти». Змініть цей діалог. Розкажіть його у другій особі однини. Початок ви бачите. Ma chère Lucie, qu'est-ce que tu as fait hier? Продовжуйте. Continuez. Звернемо увагу на дієслова, які ви зустріли у цьому діалозі. Дієслово voir, participe passé vu, бачити. J'ai vu, я бачила. Il a vu, він бачив. Écrire, писати. Écrit. Faire, fait. Partir, parti. Répondre, répondu. Запам'ятовуйте партисип пасе дієслів. Екзерсис 14. Ви бачите 6 питань та багато відповідей. Знайдіть одну чи дві можливі відповіді на кожне питання. Розглянемо ці питання. Qu'est-ce que Henry a fait hier soir? Чим займався Генрі вчора ввечері? Vous pouvez entrer dans le cage du lion. Чи могли б ви зайти у клітку до льва? Qu'est-ce que Aline a demandé? Що спитала Аліна? Tu as déjà terminé ton dessin? Ти вже закінчив твій малюнок? Avez-vous trouvé votre feutre bleu? Чи ви знайшли ваш блакитний фломастер? Le grand-père vous a raconté des histoires. Дідусь вам розповідав історії. Відповіді обирайте самостійно. 14-та вправа у відповідях має такі цікаві вирази. Розглянемо їх. Ça me suffit. Мені досить. З мене досить. Ça me suffit. Ça me suffit. Je n'ai même commencé. Я навіть ще не починав, не починала. Je n'ai même commencé. Elle n'a rien demandé. Elle n'a rien demandé. Вона нічого не спитала. Elle n'a rien demandé. Ви бачите, що відсутня частка «па». Замість неї стоїть заперечне слово rien, rien, нічого. Вона його замінює. Elle n'a rien demandé. Екзерсис 15. Завдання вам зрозуміле. Треба обрати допоміжне слово avoir або être, додати його у речення, прочитати речення та зробити переклад. 15-та вправа містить такі дієслова. Повторюємо ще раз їх. Voir, vu, écrire, écrit, faire, fait, partir, parti, répondre, répondu, faire, fait, finir, fini. Ми навмисно все це повторюємо кілька разів, щоб ви запам'ятали і вже не плутались. Остання вправа, яку ми розглянемо сьогодні. Невеликий вірш, який містить у собі два дієслова tomber – падати, rester – залишатися. Ці дієслова потрібно додати до вірша у пасе композе. Розглянемо. Перше. Trois petits enfants, assis sur un banc, se balancent vivement. Le premier est tombé en arrière. Oh là là, la mère! Три маленькі дитини, сидячи на лавці, дуже гойдаються. Перша дитина падає назад. О ля ля, моя мати! Друге. Le second, друге. Le premier, перше. Le second, друге. Le second est tombé en avant. Друге дитя падає en avant, вперед. Le second est tombé en avant. Oh là là, maman! Mais le troisième, a-t-il fait de même? А третя дитина, a-t-il fait de même? Зробив те ж саме? A-t-il fait de même? Non, il est resté sur le banc. Il est resté, він залишився на лавці.
Seul est tout content. Один та дуже задоволений. Тра-ля-ля маман. На що треба звернути увагу, вивчаючи цей вірш? По-перше, на два нових слова. En arrière, en avant. En arrière, назад. En arrière, en avant, вперед. En avant. Un banc, лавка, лава. Se balancer, гойдатися. Se balancer. Seul, один. Seul. Le premier, перший. Le second, другий. Le troisième, третій. Le premier, second, troisième. Отже, вивчіть цей вірш, запам'ятайте його. І завдяки цьому віршу, звичайно, запам'ятаються і нові слова. Devoir et leçon. Яке завдання? Перечитати ще раз теоретичний матеріал, граматичний, стосовно пасе композе. Виконати всі ці вправи, які ми розглянули сьогодні, та обов'язково перевірити себе. Перевіряючи себе, читайте все вголос одночасно зі мною. La révision – відповіді до вправ заняття 51. Exercice 1. Читаємо разом. J'ai mangé des champignons. Tu as mangé des abricots. Il a mangé un bonbon. Nous avons mangé une carotte. Vous avez mangé des cerises. Ils ont mangé des fraises. Les garçons ont mangé un gâteau. Les fillettes ont mangé des noix. Papa a mangé une pomme. Maman a mangé une tomate. Mes copains ont mangé des saucisses. Mon frère a mangé un yaourt. Exercice 2. Lisons ensemble. Quel appétit! J'ai mangé 2 poissons et 10 gâteaux. Tu as mangé 4 kilos d'oranges et 3 paniers de mandarines. Il a mangé 39 saucisses et 12 bonbons. Nous avons mangé 5 poulets et 13 baguettes. Vous avez mangé 15 pots de yaourt et 28 bouteilles de glace. Elles ont mangé 8 kilos de fromage et 32 pommes. Exercice 3. Cherche et trouve. Nous avons trouvé des champignons dans le panier. J'ai trouvé le lit dans la chambre. Tu as trouvé les cerises dans le vase. Ils ont trouvé la gomme dans la trousse. Vous avez trouvé les portraits dans le musée. Elle a trouvé le poisson dans l'eau. Il a trouvé les autos dans le garage. Exercice 4. Nadine raconte comment elle a préparé la soupe. Lisons le texte. Elle a allumé le gaz. Elle a cherché la casserole bleue dans le buffet. Elle a préparé la soupe. Elle a donné un peu de soupe à Médor. Il a mangé toute la soupe avec plaisir. Nadine a donné à Médor une carotte. Mais le chien n'a pas regardé la carotte. Les chiens ne mangent pas les carottes. Mais tout est possible. Але все можливо. Mais tout est possible. Exercice 5. Nadine raconte comment elle a promené son chien. Hier, j'ai promené mon chien dans le parc. J'ai écouté les oiseaux. Et Médor a commencé à courir dans les allées du parc. Il a joué avec le chien de ma copine Claire. Il a trouvé une petite balle rouge derrière un arbre. J'ai regardé Médor. J'ai regardé la balle. Bravo Médor!
Exercice 6. Christophe. Christophe a organisé une promenade intéressante dans les montagnes. Titoun a cherché Christophe partout, всюди, partout. Il a trouvé le chien sous sa voiture. Le chien est entré dans la maison de Christophe. Le chien a regardé son maître avec sympathie. Titoun est resté dans la maison. Dans la forêt, il a attrapé des grenouilles. J'ai raconté l'histoire de Titoun. Exercice 8. Les réponses aux questions. Quel âge a-t-il? Antoine a 11 ans. A-t-il fêté dans un jardin? Oui, il a fêté son anniversaire dans un jardin. Comment s'appelle son chien? Son chien s'appelle Filou. À quelle heure la fête a commencé? Elle a commencé à 7 heures du soir. À quelle heure la fête a fini? Elle a fini à 10 heures du soir. Qu'est-ce que maman a préparé? La mère d'Antoine a préparé son gâteau d'anniversaire. A-t-il soufflé les bougies? Oui, il a soufflé les bougies. Exercice 10. Racontez cette histoire au passé composé. Il a écrit: elle a mangé sa soupe. Elle a promené son chien. Elle a fermé la fenêtre. Il est tombé. Elle a dessiné le mur de la maison. Il a sonné à la porte. Il a porté une cage. Exercice 12. Racontez cette histoire au passé composé. Maman a allumé le gaz à 9 heures. À 8h15, elle a préparé le petit déjeuner. Elles ont mangé à 10h moins le quart. Lucie a regardé la télé à 10h30. À 11h, elle a promené son chien. Elle a joué au tennis avec sa copine à midi. Exercice 13. Lisons le dialogue ensemble. Ma chère Lucie, qu'est-ce que tu as fait hier? Je suis allée au théâtre. J'ai vu Les Trois Mousquetaires. C'est super. Est-ce que ton fils a vu ce spectacle? Non, le 3 mars, il est parti pour Bordeaux. Il m'a écrit des lettres très intéressantes. Et toi, as-tu répondu à toutes ces lettres, bien sûr? Non, pas encore. Je voudrais aller au Bordeaux dans 2 jours. Veux-tu venir avec moi, Annie? Regardez les questions et trouvez les réponses. Lisez les réponses et traduisez-les. Прочитайте та перекладіть відповіді. Exercice 15. Claude est arrivé chez moi à midi. Il a dessiné un ourson pour ma sœur Sandrine. Il a montré son dessin à sa sœur. Comme il est mignon ton ourson, dessine-moi encore un animal. Claude est resté chez nous pendant 2 heures. Il a dessiné des lapins et un singe, un hérisson et une girafe. Il a raconté à Sandrine des histoires sur ces bêtes sauvages. À 3 heures, il est rentré chez lui. Сподіваюсь, ви вивчили добре цю граматичну тему та будете використовувати минулий час у вашому мовленні. Якщо потрібно, час від часу повторюйте цей граматичний матеріал. Отож, бажаю успіху, до зустрічі! À bientôt, mes amis!